Вітаю вас! Новини на телеканалі «Пирятин». Я Владислав Савков. Сьогодні говоримо про таке. Лубенщина в очікуванні автомобільного колапсу. Управління соцзахисту моніторить субсидії. Гадяч поливає вулиці. Законність використання дитячої праці. МРЕО один раз на місяць. На Лубенщині у зв'язку з ремонтом доріг тимчасово обмежений рух від Мхарського перехрестя до Лубен. З 11 години 12 червня частково призупинено рух автошляхом Лубни-Тишки-Ісківці від Мгарського перехрестя до Лубен. У зв'язку з проведенням ремонтних робіт на цій ділянці обмеження встановлено на 3 доби. Сьогодні зранку прямо на автошляху зібралися дорожники, підрядники, служба технагляду і місцеве керівництво. Виявили купу порушень для обмежувальних заходів. Я там говорю, там немає ні одного знаку. Ні, ми зараз виставимо це, що... Ні, всі, але, подожди, Володя, треба перш за все вирішити питання таке. Якщо ви хочете приступати робити, починаємо все, але в процесі роботи, щоб знаки у вас стояли. Через час, дійсно, позвонять на 102, вони приїдуть до вас. І на вимогу тих же самих, хто буде жалуватися, вони повинні вас притягнути до відповідальності. Ви розумієте, ті знаки, що ви маєте на увазі, це індивідуальні знаки. Тобто, якби зараз їх це потрібен час на виготовлення і на. Я так казав ще 2 тижні назад, що це все повинно бути. Должна бути погоджена схема, погоджені знаки, виставлені знаки, а тоді вже здійснюємо обмеження руху. Так не буває, ми захотіли. Ні. Дотримуємо законодавство і все. Лубенські перевізники погрожують припинити рух через такі незручності. Нема як у Лубнах забирати людей. Очікується автомобільний колапс. Виконуючий обов'язки голови Лубенської райдержадміністрації пояснив, як об'їхати дорожні роботи. Схема об'їзду погоджена зі службою автомобільних доріг агенції Полтавської доріг в Полтавській області. Схема об'їзду здійснюється таким чином. Якщо ми рухаємося з напрямку з Харкова на місто Київ, на Чорнухинській розв'язці, це 197 кілометр. Повертаємо праворуч, йдемо на розв'язку і заїжджаємо в місто по вулиці Олександрівській. Якщо здійснюється об'їзд з міста Києва, здійснюється в напрямку від села Новаки прямо по проспекту Володимирському. Якщо хтось вже проїхав цей перекресток, також проїжджаємо до 197 кілометра, повертаємо праворуч і по вулиці Олександрівській здійснюємо заїзд. Всі маршрутні таксі, які здійснюють свої перевезення на території Лубенського району, здійснюють також всі свої перевезення через Чорнухинську розв'язку. По місту рухаються так, як вони рухалися, від автовокзалу до площі Кірова, від площі Кірова їдуть до автовокзалу і виїжджають на автовулиці Олександрівській на трасу Київ-Харків-Довжанський. Такі незручності для автомобілістів створили не стільки ремонтні роботи, як закритий, вже тричі згаданий, міст через Сулу, який є головною транспортною артерією на в'їзді до Лубен. Та вибачення за тимчасові незручності просить Лубенська райдержадміністрація. Просимо вибачення за тимчасові незручності, але ця дорога вкрай необхідна для всіх мешканців, не тільки нашого Лубенського району, а всіх мешканців України, Полтавської області. Тому що в зв'язку з закриттям мосту через річку Сула, головна артерія Лубни-Тишки-Іскиці на сьогоднішній день отримала велике навантаження. Тому просимо вибачення за тимчасові незручності. Дорога буде перекрита частково і через 3 доби, як запевнив нас підрядник, буде повністю відновлено рух автомобільного транспорту даною дорогою уже по новому покриттю. Тому просимо вибачення, вибачайте за незручності, але це необхідний крок для нас всіх. Управління соціального захисту населення моніторить соціальні виплати, зокрема субсидії. Боржники за комуналку ризикують залишитися без підтримки держави. У Верховній Раді зареєстровано законопроект про верифікацію та моніторинг соціальних виплат, який активізував розмови про загальні перевірки одержувачів субсидій і про те, що багатьох змусять повернути і суми субсидій, і пенсії, і інші соціальні виплати. Насправді ж верифікація – це комплекс заходів зі збору та перевірки достовірності інформації, яка впливає на визначення права на отримання і розмір державних виплат, а також виявлення невідповідності даних у автоматизованих інформаційних системах, реєстрах, базах даних та інших джерелах інформації про реципієнтів. Іншими словами, у цьому законопроєкті викладено систему, по якій будуть перевіряти, чи дійсно на законних підставах людині виплачуються гроші з державного і місцевих бюджетів, із фондів державного соціального страхування. Перевірці підлягають практично всі види виплат – пенсії, субсидії, стипендії, інші види грошової допомоги і пільг. Уже сьогодні громадяни отримують повідомлення від Управління соціального захисту населення
про відсутність чи наявність заборгованості за комунальні послуги і попередження про те, що у разі перевищення боргу у сумі 340 гривень субсидії на наступний період не буде. Боржникам радять сплатити борг або реструктуризувати його. У будь-якому разі необхідно звернутися до надавача послуг, перед яким ви маєте заборгованість. Сьогодні у всьому світі відзначають День боротьби з дитячою працею. Чи дають у Пирятині роботу дітям та чи законно використовують дитячий труд, дізнавалась Валентина Орлата. Всесвітній день боротьби з дитячою працею встановлений Міжнародною організацією праці. Ідея ввести в календар нову дату виникла після конференції з боротьби з найгіршими формами дитячої праці та Міжнародної конференції з питань дитячої праці, що пройшли в Амстердамі та Осло в 1997 році. Ці заходи привернули увагу громади до необхідності приймати глобальні зусилля для ліквідації дитячої праці. Згідно багаторічних спостережень статичних та емпіричних досліджень було встановлено безліч факторів, враховуючи котрі, можливо відповідально сказати, що подальше замовчування проблеми дитячої праці діє вкрай негативно і нерідко стає основним моментом розвитку та вкорінення подібних ситуацій у суспільстві. Причому не тільки в країн з економікою, що розвивається, а й у цілком благополучних і соціально успішних державах також. Вік, з якого допускається прийняття дитини на роботу, становить 16 років. Діти, які досягли 15-річного віку, також можуть прийматися на роботу, але на ту, що не завдає шкоди їх здоров'ю і навчанню. Для дітей молодших 16 років тривалість робочого часу обмежується відповідно до потреб їх розвитку та професійної підготовки. Забороняється залучення дітей до найгірших форм дитячої праці, до участі у важких роботах, роботах з шкідливими або небезпечними умовами праці, а також на підземних роботах та до праці понад встановлений законодавством скорочений робочий час. Діти – це наше майбутнє, саме тому про них треба дбати. Наша знімальна група вирішила поспілкуватись з пирятинцями і дізнатись, як вони ставляться до дитячої праці. Я свою дитину не заставляю взагалі нічого робити. У нас дитина, я така мама, що у нас дитина собі відпочиває, гуляє і нічого не робить. Хоча я вважаю, що дитину треба привчати до якоїсь праці, щоб потім діти, як говорять, не виростали ледарями чи як. Ну, ми нас ж привчали, так як ми були дітьми. Ми працювали, ми знали якісь обов'язки свої, правильно. Хай відпочивають краще більше, чи не встигнуть напрацюватися в своєму, як сказав, своєму житті. Я так вважаю. Мене не заставляли, по крайній мірі, я відпочивала літом. На мою думку, якщо вони хочуть якусь свою копійку мати, то вони можуть працювати, але щоб ця праця не перевищувала певні часи, щоб вони не перерабатувалися, щоб вони працювали нормально, десь годинок 4-6, і праця була не важка, щоб їм було в користь і батькам також, щоб вони не брали у батьків лишніх коштів. От і все. Якщо вони хочуть працювати, пусть працюють. Ну тільки щоб праця не була з переробкою. От і все. Ну, це моє мнення. Мою думку, що вони можуть працювати з легкої роботи, наприклад, по дозволу батьків. Хай, наприклад, заробляти собі гроші на свою мрію або на ще щось. Це взагалі нормально. Так, да, нормально. Смотреш, яка праця не важка, наприклад. Не вагони ж розгружати, а допомагати яким, ну, людям. Ну, якщо їм буде радість, то хай працюють по чуть-чуть. А так можна ж вирости дітей бездільнику, які не можуть не працювати, не знають, як молоток взяти в руки, гвозді забити. Все в меру, по чуть-чуть, я вважаю так. Каторжний труд, звісно, проти. Ну, а так же ж вчитися треба, якщо діти не будуть привчатися до труда, до праці, так а що виходить тоді? Яке покоління буде? Хто буде на них працювати? Батьки до пенсії кормити. Моя думка така, все по чуть-чуть. Навчити їх треба, ну не каторжний труд. Працю з обезьяним зробила людина. Коли люди працюють, вони тоді цінять і чужу працю, коли вони знають ціну цієї праці. У них літом є вільний час. Його треба десь цілі використати. Я вважаю, це хорошо.
по законодавству в межах визначених годин для їхнього віку. Але працювати це хорошо, тим більше у багатьох є бажання працювати, тільки їм нема де працевлаштуватися. Я не працюю, але вважаю, ну, що діти можуть працювати, якщо вони самі цього, ну, хочуть. Я думаю, що їх не можна заставляти, але якщо вони бажають цього, то, ну, звичайно. За даними 2018 року Міжнародної організації праці, в усьому світі понад 152 мільйонів дітей віком від 5 до 17 років працюють, щоб вижити. Половина з них працюють повний робочий день щодня протягом усього року. 73 мільйони дітей працюють у шкідливих умовах. Робота впливає на дітей інакше і сильніше, ніж на дорослих. І чим молодшою є дитина, тим вона вразливіше. Тож давайте берегти наше майбутнє. Протягом доби на Полтавщині виявлено близько 20 вантажівок з перегрузом. Про це повідомляє прес-служба патрульної поліції Полтавської області. На трасі Полтава-Суми інспектори відділу безпеки дорожнього руху зупинили вантажівку МАЗ. Під час перевірки встановили, що водій перевозив вантаж, який у 3 рази перевищує допустимі вагові норми. Патрульні поліцейські винесли адмінматеріали про порушення правил дорожнього перевезення небезпечних вантажів, правил проїзду великогабаритних і великовагових транспортних засобів автомобільними дорогами, вулицями або залізничними переїздами. Також викликали на місце представників Укртрансбезпеки та слідчих. За минулу добу патрульні притягли до відповідальності близько 20 порушників вагово-габаритних параметрів, а від початку року понад 1600, йдеться у повідомленні. Нагадаємо, що з 10 червня на Полтавщині працюють спільні мобільні групи поліції та представників Укртрансбезпеки. Задіяні пересувні та стаціонарні зважувальні комплекси. Усі напрямки на в'їзд в область контролюють патрульні поліцейські та групи реагування патрульної поліції. Сьогодні на автошляху Київ-Харків сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій живий, авто розбите вщент. Сьогодні на автошляху Київ-Харків поблизу Пирятина близько 12-ї години сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій легкового автомобіля втратив пильність на дорозі. Його авто зійшло з автосмуги і врізалося у відбійник. Рухався чоловік у крайній лівій полосі, крайній правій. Я не задримав більше всього. Дотримався безпечної швидкості, здійснив виїзд на відбійник і потім його викинуло на проїжджу частину. Водій відбувся легкими травмами. Авто не підлягає ремонту. На щастя, все сталося без жертв. На Полтавщині очікується 5-й клас пожежної небезпеки, повідомляє ГУДСНС України Полтавської області, посилаючись на гідромедцентр. Із 14 по 17 червня очікується надзвичайний 5-й клас пожежної небезпеки. Згідно із сайтом Укргідромедцентру, 12 червня на Полтавщині буде спекотно. Вдень температура повітря коливатиметься від 32 до 34 градусів. Опадів не буде. Аналогічні погодні умови зберігатимуться на території області до кінця тижня. Лісівники та пожежники закликають відмовитися від відвідування лісу, виконувати правила пожежної безпеки у лісі, виховувати у дітей обережність у поводженні з вогнем. Порушення цих правил тягне за собою як адміністративну, так і кримінальну відповідальність. Гадяч поливає вулиці міста водою. Так комунальники рятують дорожнє покриття від спеки. Із початку червня у Гадячі панує по-справжньому спекотна погода. Уже кілька днів денна температура повітря сягає 30 і вище градусів тепла, що погано впливає на асфальтне покриття і може призвести до його деформації. Придбана у минулому році машина дорожня комбінована МДКЗ у літній період використовується міським комунальним підприємством «Комунсервіс» як поливомийний автомобіль. Полив доріг не тільки запобігає передчасній деформації асфальтобетонного покриття, а й позитивно впливає на екологічну ситуацію у місті, оскільки суттєво зменшує випари шкідливих речовин від гарячого асфальту у повітря. 12 червня в Пирятині працював мобільний сервісний центр МВС. Розпочав роботу сервіс з 11 години ранку, але черга почала збиратись за годину до того. Мобільний сервісний центр приїздить до Пирятину раз на місяць, тому кожен хоче отримати документи саме сьогодні. Для одержання посвідчень, для того, щоб зареєструвати скутера. Обслуговування – отлічне. Ми задоволені. Ждали 2 неділі.
Два тижні ждали. З 31 числа подали документи, а 12-го отримали вже оце номера і все. Все добре. І обслуговування дуже добре. Хочу сказати, що дуже добре, що є така можливість не їхати в Лубни. Приїхати сюди, на місці, вдома, здати документи і отримати номерні знаки. Тому що, ну, знаю багатьох знайомих, то я в Пирятине такое первый раз увидела, вот такую возможность. Людям на мопеде далеко не нужно ехать, на месте, быстро, я считаю, 2 недели, это, ну, я вообще за 2 часа сделала все, сдала документы, оплатила, это с учетом того, что стояла в очереди в банке. Сейчас вот, ну, где-то час прошел, как я привезла квитанции, сейчас вот жду, уже моя очередь получать документы. В принципе, это супервозможность. Вот если бы так было во многих районных центрах. Мобільний сервісний центр МВС надає послуги з реєстрації транспортних засобів, обміну посвідчення водія, видачі міжнародного посвідчення водія, видачі довідки про несудимість. Раніше у Пирятині працював постійний сервісний центр, але його закрили. Люди скаржаться, що через те, що мобільний сервіс приїздить дуже рідко, черги великі, а на обслуговування однієї людини йде близько 40 хвилин, їх не встигають обслужити. Реєструвати мопед. Щоб отримати номера, чекала 2 тижні. Як вам обслуговують? Ну, дуже довго і рідко приїжджають. А, ну, то, що в чергу стояти? Отож, так, да, черга. Той раз стояли дуже довго, потратили багато времени, і опять треба тратити время, щоб це все. Багато біганини, що поїдь туди, забери те. І туди заплати там, тоді вертайся сюди. В общем, дуже багато непотрібного. Тут я чую фалєбні оди нашому цьому сервісу. Ну, повірте, все не так. І розказують, що з Гребінки 5-й раз жінка, з роботи, з цього, відпрашується від цього. А, мені, щоб отримати якусь довідку, мені це сказали, що, ну, в прошлий раз я підходив, то саме сказали, у вас там, ну, невеличка проблемка з документами, вам треба отримати довідку. Тобто наше, та не треба мене знімати, наше МРЕО, яке у нас тут було, однесли вже тепер аж до Семенівку. Це 100 кілометрів відсюди. Мені, щоб поїхати взяти бумажку у МРЕО, тобто мені треба ж туди їхати, аж в Семенівку, за 100 кілометрів. Мабуть, ну вже якщо я ось ще трошки постою, ну буквально ще півгодини, якщо мене не закінчать з цими людьми, мені вже нема смисла стояти, тому що у 3 часи я вже нічого ніде не заплачу. Ну що ж, на сьогодні у мене все. Гарного вам настрою і до завтра. Thank you.